Не секрет, що з початку 2017 року стартувала кампанія декларування доходів громадян, отриманих протягом 2016 року. Повинні подавати річну декларацію про майновий стан і доходи за минулий рік ті громадяни, які протягом 2016-го отримували доходи, що підлягають оподаткуванню, зокрема особи, які не є податковими агентами у вигляді. Отримання доходів не від податкових агентів, тобто від інших фізичних осіб, не зареєстрованих як самозайняті особи. До таких доходів належать, зокрема, доходи від надання в оренду рухомого або нерухомого майна іншим фізичним особам, успадкування чи отримання в дарунок майна не від членів сім'ї першого ступеня споріднення тощо. Отримання від податкових агентів доходів, які не підлягали оподаткуванню при виплаті, але які не звільнені від оподаткування. До таких доходів відносяться, зокрема, операції з інвестиційними активами, отримання іноземних доходів та в інших випадках, передбачених законодавством, зокрема при отриманні у власність майна за рішенням суду. Хочу звернути увагу, що обов'язок платника податку щодо подання декларації вважається виконаним, і податкова декларація не подається, якщо такий платник податку отримував доходи виключно від податкових агентів, які не включаються до загального місячного річного оподаткованого доходу, виключно від податкових агентів, незалежно від виду та розміру нарахованого, виплаченого та наданого доходу, крім випадків, прямо передбачених податковим кодексом. Також звільняються від податків і інші родичі. До Податкового кодексу України внесено зміни, відповідно до яких в разі отримання спадщини або дарунку від членів родини не лише першого ступеня споріднення, але й другого – це рідні брати та сестри, баба та дід з боку матері і з боку батька, онуки – звільняються від сплати податку на такі доходи. Однак ці зміни не поширюються на доходи у вигляді спадщини або дарунку від членів родини другого ступеня споріднення у 2016 році. Громадяни, які отримали такі доходи, мають подати декларацію та сплатити податок в розмірі 5% та 1,5% військового збору. Сплатити такий податок необхідно до 1 серпня 2017 року. Як і раніше, декларація подається громадянами до податкових інспекцій за місцем реєстрації. В центрах обслуговування платників податків ОДПІ громадяни можуть безоплатно отримати консультацію щодо правильності її заповнення. Як повідомляють податківці, з 20 березня вступили в силу зміни з обліку платників податків. Появилася нова форма 17 ОПП про взяття на облік платників за неосновним місцем обліку і зміни в формі 20 ОПП про об'єкти оподаткування. Разом із цим всі звіти та декларації можна подавати, не виходячи з дому чи офісу. Оці дві форми можна здати в електронному вигляді платникам, які мають ключі і підписали договір з відповідними податковими інспекціями про визнання електронних документів. Слід зазначити, що платники податків можуть подивитися інформацію про себе, а саме про об'єкти оподаткування, звіти, недоїмку, сплату в електронному кабінеті платника податків.